Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 листопада орієнтовно становлять особового складу близько 76 тисяч 460 осіб ліквідовано, танків 2771, бойових броньованих машин 5 тисяч артилерійських систем 1 тисяча 782, РСЗВ 391, засобів ППО 202, літаків 277. Гелікоптерів 260, автомобільної техніки та автоцистерн 4199, кораблів катерів 16. БПЛА оперативно тактичного рівня 1472. крилатих ракет 399, спеціальної техніки 157. Найбільших втрат ворог зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках дані уточнюються.